Проїзд зеленими автобусами для школярів безкоштовний. Галерея у під'їзді є п'ятиповерхівки. Автор Геннадій Молчанов. Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. З 1 лютого скористатись послугами «Миколаїв-Пастранс» безоплатно можуть не лише представники пільгової категорії, а й школярі. Чи діє нововведення – далі в матеріалі. Сергій Шуляк – учень 9 класу. Зараз навчання призупинили у зв'язку з карантином. Громадським транспортом хлопець добирається до репетитора. Раніше витрачав 10 гривень. На урок і на зворотню дорогу. Цього разу вперше безкоштовно проїхав зеленим автобусом. Я дізнався, що проїзд безкоштовний в стрічці новин. Сьогодні мав нагоду це перевірити. Для школярів це дуже вигідно, бо ті, хто їздять зі школи і в школу, у них економія 50 гривень в тиждень. В місяць це вже 200 гривень, а за навчальний рік ця сума дуже велика. Говорить, перевагу надає саме зеленим автобусам за їхню зручність та комфортність. Зокрема, безкоштовно школярі їздитимуть маршрутами номер 91, 81 та 51. Це досягнуто завдяки перемовинам між нами, управлінням освіти Миколаївської міськради та виконкомом. На даний час школярі вже їздять безкоштовно. З водіями ми провели роз'яснювальну роботу. Звертаю увагу, що водій може запитати в школяра документ, що підтверджує статус учня. Прохання надати цей документ. Інакше водій матиме право вимагати сплатити повну вартість проїзду. Безкоштовно їздять учні електротранспортом, говорять в управлінні освіти Миколаївської міськради. Всі витрати компенсуються комунальним підприємством з бюджету міста. Безкоштовний проїзд діє протягом навчального року з 1 по кінець червня. У минулому році ми з Миколаїв електротрансом заключили договір на 8,4 мільйони гривень. В цьому році планується 23,8, а з Миколаїв-Пастрансом 6,3. Пільговий проїзд для школярів діє також в маршрутному таксі Миколаєва та складає 3 гривні. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Галерея у під'їзді п'ятиповерхівки. Учасник антитерористичної операції, художник та письменник Геннадій Молчанов прикрасив стіни під'їзду своїми картинами. Ідея створити галерею у будинку виникла, коли художник помітив, що в квартирі для картин місця вже замало. Картини розмістив на 5-му поверсі. Тут роботи виконані у період з 2006 до 2020 року. У під'їзді 25 картин. 4 з них написані на передовій. Одна присвячена товаришу художника Володимиру Цірику, з яким Геннадій Молчанов познайомився у зоні АТО. Був у нас такий молодий лейтенант, він загинув. От це я намалював його космос, наш загальний космос, в якому він, куди він пішов від нас. Це таке моє прощання з ним. Протягом 2015-2016 років Геннадій Молчанов знаходився у зоні проведення антитерористичної операції у складі 93-ї окремої механізованої бригади. Виконував обов'язки мінометника. Я патріот, я українець. Як я можу не піти воювати, коли моя країна воює? Ну як я, як українець, можу не піти на війну? Тим більше з одвічним ворогом, з Росією. Ну як, я можу не піти воювати? Так, складно, старий, 55 років поперлся на війну. Складно було, складно. Ну нічого, дужав, подужав. Ще одна робота, виконана на передовій, має назву «200». І усі такі їдуть у машині на передову, на передову, усі анекдоти розмови там розповідають, таке, все так прикольно. І мимо назустріч їде машина з передової, груз 200, і всі хоп. І всі розуміють, що ми то їдемо на війну, на справжню. Галерея існує вже близько 4 років. Художник час від часу оновлює експозицію. Наступну серію робіт Геннадій Молчанов планує присвятити двом своїм собакам, яких привіз з передової – Бусоль та Анфісі. Воював у Пісках,
От вони були там. Оця шкеля прибігла отака, о. І вона, ну, вона настільки делікатна, що якщо б я її там залишив, вона б здохла просто. Її годувати треба, умовляти. Вона сама нічого ніколи не просить і така тендітна. А ця як бульдозер, ну бачите, вон два в неї поранення і от лапу відстрелило осколком. От у неї тут осколки сидять і рана не заживає, вже робили дві операції, а вона все посміхається. 32-річна Катерина Коваленко мешкає на 4-му поверсі. Знайома з художником з дитинства. Коли побачила у під'їзді галерею, зраділа. Всі гарні, але я дуже, дуже мені подобається сонечко «Божа корівка», тому що завжди я із дитинства їх полюбляла, і вона така фантастична. Мені вона подобається. Крім робіт Геннадія Мовчанова, під'їзд прикрашений картинами Вадима Пустильника та Серафіми Сінкевич. Майбутньому художник мріє прикрасити картинами весь під'їзд з 5-го до 1-го поверху. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це всі новини на цю хвилину. Більше о 8:30. Передаю слово Олені Клепі. Побачимось.